Свято вдома, в горах зі снігом чи на сонячному пляжі. Новорічні канікули у розпалі. Як їх проведуть дніпропетровці? Варіанти зимового відпочинку і найпопулярніші тури від Поліни Вегери. У Дніпропетровську снігу випало поки що небагато, тож більшість людей на новорічні канікули їдуть туди, де можна погратися у сніжки та завалитися у сугроб. Найближче до нас – українські Карпати. Туди і збирається наша наступна героїня. Знайомтесь, Оля. Дівчина вирішила цього разу провести новорічні канікули екстремально та поставила собі ціль – навчитись кататись на сноуборді. За цим і збирається у гори. Я любитель активного відпочинку, поэтому їду кататися на сноуборді. Перший раз екстремально, надіюсь, без приключень. Такий відпочинок коштує недешево, розповідає Оля. На все збирається витратити близько 5000 гривень. Більша частина – це все-таки скіпаси займають. Наскільки я посмотрела, це 1000. Проживання з питанням і з переїздами – це около 3000. Ну і різні допомогні услуги – теж приблизно, думаю, 1000. Закарпаття, Львів, Буковель, Славське, Драгобрат – путівки на ці напрямки розібрали за 2 тижні до Нового року, кажуть туроператори. 4 дні відпочинку коштують від 2000 гривень. У нас є собственний продукт туров по Україні. І з кожним місяцем це стає все більш популярним. Причому велика колекція таких турів. І от один із них – збіжати і поженіться. Тобто для молодоженів це може бути цікаво. В Закарпатті тур включає в себе церемонію бракосочетання. Популярні зимові тури у Болгарію, Польщу та Фінляндію. Чем интересна Финляндия, например, для семей, поскольку это по большому счету семейный, в общем-то, отдых, сказка, детям показать Санта-Клауса и Лапуки, он же и деревню, проживание, печь печенье, кататься на собаках, ну, в собачьих упряжках, на оленях, ну и все, что связано с зимним отдыхом. В той стране, где снег лежит, не тает, где он не грязный, а белый, пушистый. Ну, вот, в принципе, стоимость таких туров начинается, вот, если на семью, где-то 400 евро на человека. Багато людей бажають відзначити Новий рік на березі моря. Єгипет, Туреччина, Таїланд, Шрі-Ланка, Арабські Емірати – ось найпопулярніші тури. Тиждень у теплих краях обійдеться українцю у $500. Ми дізнались, і де дніпропетровці зустрічатимуть сам Новий рік. За даними нашого опитування, більшість людей відзначатимуть свято вдома із сім'єю. Вдома з рідними, з близькими. Буду відмічати вдома. Це сімейний праздник, тому сім'я. З любимим. Вдома, в кругу сім'ї. Новий рік буду відмічати тут, з сім'єю в Дніпропетровську. Я живу в іншій країні, але приїхав спеціально до своєї сім'ї. 8% дніпропетровців відзначатимуть Новий рік за кордоном. Такий результат опитування на сайті 34.ua, яке ми проводили протягом місяця. З 1500 городян 80% обрали найпопулярніший варіант – вдома. 3% відзначатимуть у кафе і 4% – за містом. Поліна Вегера, Євген Дрозд, Андрій Муранюк та Олександр Довгень. Деталі.